Із закінченням опалювального сезону у Запоріжгазі проводять інвентаризацію лічильників. Процедура займає кілька хвилин. За допомогою спеціального додатку фотографують прилад. Фахівці зазначають, це необхідно, аби звірити показання з даними, які надходять від споживачів. Завітали фахівці з перевіркою і до жителя Запоріжжя Павла. Каждый месяц мы платим по фактическим показаниям счетчика. Раз в полгода идет плановая проверка. Счетчика мы всегда допускаем контролера без каких-либо вопросов. Занимает это не так много времени, зато спим спокойно. Мы проводим инвентаризацию показників лічильника газу. Це займає одну хвилину. За допомогою смартфону проводиться фотофіксація і показники лічильника газу автоматично направляються до бази даних. У Запоріжгазі зазначають, в зв'язку з карантином під час опалювального сезону користувачі передавали показання через онлайн-сервіси або телефоном. В зв'язку з цим спостерігались випадки, коли жителі надсилали дані в рази нижче від споживання у минулі роки. Тепер для того, щоб привести у відповідність нараховані суми за реальне споживання блакитного палива, необхідно провести інвентаризацію. Цьогорічна зима виявилася дуже холодною і різко зросло споживання газу. Внаслідок чого споживачі почали шукати можливості зниження навантаження на сімейний бюджет. Для того, аби привести суми, нараховані до сплати та реальне споживання природного газу, ми проводимо інвентаризацію показників. Всі наші контролери мають індивідуальний захист. Кожного ранку їм міряють температуру. Аби фотофіксація показників лічильника газу пройшла якомога швидше, у Запоріжгазі прохають допускати контролерів до приладів обліку. Та наголошують, процес інвентаризації здійснюється працівниками компанії, тож не потребує жодної участі з боку клієнтів.